W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Witajmy was, drogie brody i siostry, w tej Eucharystii, w tej Świętej Mszy. Witam wszystkich tych, którzy z nami zlučają się pracą na трансляцию. Щоб супольно разом прославляючи Господа у Милосердность до дому Израиля, перед вершима народов, объявил Пан избавление свое. Убачили все межи земли избавление Бога нашего. Ускликай Пану вся земля, радуйтесь, спевайте и храйте. Перед большима народов объявил Пан избавление свое. Czytanie pierwszego послания святого апостола Jana. Помилованы. Будем любить один одного, бо любов до Бога, и кожный, кто любит, народженный от Бога, и ведая Бога. Кто не любит, то и не ведая Бога, потому что Бог есть любовь. Любовь Бога до нас открылась у тем, что Бог послал у свет Сына Своего Единородного, как мы жили праз Его. У тем проявилась любовь, что не мы полюбили Бога, а Он сам полюбил нас и послал Сына Своего, як умилостивление за грехи наши. Это Слово Божие. Дякуємо вам, Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хто любить мене та заховує слово моє, каже Павло, і полюбить того Отець мой, і прийдем до Його. Аллилуйя, аллилуйя, Аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia wedle Jana. U той час Jezus сказал своим учням: «Jak mnie nie polubił Ojciec, tak i ja polubił was. Zostawajcie się w mojej lubowi. Kiedy będziecie zachować moje zapowiedzi, zostaniecie się w lubowi mojej, jak i ja zachował zapowiedzi Ojca mojego i został się u mojej lubowi. Woś zapowiedź moja, как вы любили один одного, jak ja полюбил вас. Ніхто не має більше любові за ту, коли хто життя своє віддає за шабров своїх. Ви шабри мої. Коли робите тоє, що я наказую вам. Я вже не називаю вас слугами, бо слуга не ведає, що робить його господар. Я ж назвав шабрами вас, бо усе, що чув от Отця моєго, я сказав вам. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і призначив, як ви йшли і приносили плен. І як плен ваш тривав. Как Отец дал вам тое, чего только и попросите у имя Мое. Это наказываю вам, как вы любили один одного. Это слово Пана. Простите, моя ласка. Ja думаю, кожен з нас сьогодні чув і зауважив, що головною темою сьогоднішнього Слова Божого є тема любові
No bo сколько я не liczył, сколько тут разов święty Jan używał tego słowa, no ale na pewno nie raz, ani dwa. Сьогодні читаємо його послання, у яким він говорить це знаменне, добро нам знане слово Бог є любов. Ну і Євангелія, так само слово Христа, який нестановно говорить об любові і об тим, що ми в учні Його, коли любимо. Ну ось так, думаючи про любов, tak приходить думка об тим, що так у реальності ці любов так огульно нас цікавить. Не в таким сенсі практичним, чи то, що ми називаємо любов'ю. Ну, розуміння такого, що як часто ми ось затримовуємося на таємниці такої любові, шукаємо щось чи читаємо про милосердність Божу. Видите, навіть ну, так аналізуючи, я як святар, коли, а може не я, а, наприклад, у свій час, коли ksiądz арцебіскуп Тадeusz Kondrasiewicz і митрополит давав різні прес-конференції. Варто було б просачити цікаво, скільки разів журналісти запиталися, або ось на тему любові, Божої любові, najczęściej to ciekawić, co on miarkuje odnośnie jakości sprawy, jaka odbywała się, to, siada. Czy tak naprawdę nas ciekawić любов'ю? Bo Gaworka każe, nie idzie про to, że my czasami nazywamy любов'ю, czy człowiek tak nazywają, bo ja tym słowem nazywałem wiele szmat różnych spraw, ale takim klasycznym, takim rozumieniu właśnie było chrześcijańskie znaczenie, że Bóg jest любов, czy naprawdę u człowieka jest jakieś żądanie poszuku, odkrywania, pogłębienia. Czasami zdaje się, że to, a ona może i tak, ale u praktycznym takim znaczeniem zdaje się chyba i nie. To pierwsze, jakby, prawda, że to związane z любов'ю. Drugie, to pełne takie, można сказать, następstwy, i wiemy takie seriozne następstwa tego, właśnie tego pojęcia naszego, rozumienia, że Bóg jest любов'ю. Bóg jest любов'ю. Bo wiecie, kiedy ktoś ci każe, na przykład, że ja nie wierzę w Boga, czy to oznacza, że tak samo ja nie wierzę w любовь. Bo, no, kiedy my przyjmujemy te definicje, определение, что Бог есть любовь. И когда кто-то скажет, я не верю в Бога, czy nie wierzę w любовь. Конечно, может быть так, что человек jakby doświadczył неправильной любовью. В том смысле, то, что называлось любовью, а что в реальности было здрадой, використанием. И тогда он может сказать, что я уже не верю в любовь. Bo to, що називали любов'ю, нам просто нічого мені не дало, а проч розчарування, болю. Здається, кожен з нас прагне любов'ю, в тому сенсі, що того чогось чистого, світлого, прийняття мене особисто, як мені любили, як клопотилися і так далі, як різні такі моменти. І здається, ось це слово, що я не вірю в Бога. Значить, так само, як не віру в любов, зв'язано не з тим, що справді не вірю в Бога, але не вірю в того Бога, якого уявлення маю в собі, якого мені навчили, якого мені показали, а який так направду зовсім не з'являється адлюструваннями і тим, ким він справді є. І тому я в це не вірю. Кожен з нас, якщо прагне любові, тому можна сказати, що прагне і Бога. Коли ми говоримо, що чоловік – це особа релігійна, и что он с натуры своей прагне Бога, то в это и проявляется именно это наше прагнение любови, каждый из нас. Хоча, кажем, любить и быть любимым. В это такие вымерения, это любовь, такой правдивой, глубокой. А это значит, что есть в этом так само закладено, в этой прагнении любови, прагнение самого Бога. Тому невера, или часто связана не з тим, що я не вірю в Бога, але не вірю в того Бога, якого мені показали,
jakby ja baczę, a jaki tak naprawdę zjawiaється карикатурою, ось моє уявлення, то яким справді Бог jest. Bo dalej, ось наступством, jakby ось в этой заповеди Иисуса, это моя заповедь, как вы любили один одного, связано с тем, что это значит, что я учень Христа, что я верующий человек. Мы тут присутные, думаю, каждый має такое разумение, уявление, что я христианин, верующий человек, это значит, что учень Христа. Почему это має проявляться? Про тим только, что мы вызнаем, что Он является правдивым Богом и человеком, утеловился и нас збавив. Это все правда и так. Але сьогодні Пан Єсус ще нам припоминає вельми важной, істотной справі, без якої неможливо бути учнем Христа. Бо Він ще нам говорить нам об тим, як ми любили один одного, так як я вас полюбив. І коли немає цієї любові, то так naprawdę чисто правди я можу називати себе до кінця учнем Христа. Та любов, що це значить? І знову ж глядимо в першу чергу на Бога, як криницю любові. Як криницю любові. А Він показує, що любов – це щось, що, можна сказати, равняється так само з ахвярою. Бо це так проявилося у любові Бога до нас. Він, який посилає свого Сина, Єсуса Христа, якого віддає на смерть на крижі. Чого шукав Бог в тим сенсі таким ось? Яких користей для себе шукав? Чи ви знаєте якусь користь Бога? Теж так написано. Принаймні, я не ведаю. Але Він це учинив тому, що нас любить і ахвярує, це дар. Це не то, що я можу собі мати. То не справа такого бізнесу практичного, в тим, що щось я закомбінірую і буду для себе мати. Але любов проявляється, коли я вельми моцно тебе люблю, то це що значить, що я хочу чинить тебе добро, я хочу давать тебе себе. І це чинить Бог, і це Він нам показує. Ось це категорія не зиску, в тим сенсі того, що прибылі якоїсь, а категорія давання, хвяли, моим делением. И тут вельми часто закрадается, правда, такая помилка у почуттях чоловічих. Помилка у тим, що чоловік плутає любов і прагнення. Коли молодий чоловік, не віду, бачить пригожу дівчину, то у його появляється певне почуття, і він каже, я тебе люблю. Але у реальності на початку це вельми часто буде зв'язано, я тебе вельми прагну. Як сказати, що ось це любов має бути велике прагнення, чинення для тебе добра. Можна сказати, в принципі, може я тебе не люблю, бо що я хочу тобі робити ось так. Велике прагнення чинити тобі добро і домашності, тобі ахвяровувати час у себе. З часом часу, звісно, народжається і наші відносини, і так у сужанстві, так само у сябровстві. І воно перероджається у те, що я готовий ахвяровати, давати себе. Але на початку, це вельми часто це почуття, прагнення. Tych żadaniów, ale nie любов, bo ja jeszcze nie gotowy, całkowite siebie oddawać drugому. I z tego, kiedy говорка идет про любовь такую, наших близких, родных, tych, kto nam przyjemny, kto mnie nie lubi. Z tego prościej, конечно, zawsze. Ale tak samo aż Bóg nam mówi o tym, że lubić tak samo trzeba tych, kto dla mnie nie является pewnym ciężarem, kto mnie nie rozdrażnia. Кого czasami może człowiek nazywać nawet swoim wrogiem, że z tym i jak tu siebie powodzić, co trzeba czynić, jak tu zachować się, jak zostać uczniem Chrysta, bo сказать, że niczego nie trzeba robić, to tak samo to będzie nieprawidłowe. I pierwsze, na co chcę jakby zwrócić uwagę, zapytać się o przyczynach. O przyczynach. Bo
ворожесть кагосьці да мяне, такое негатыўнае стаўленне, можа быць так naprawdę прычынай таго, што я штосьці раблю, гавару, дзейнічаю у такі спосаб, хтосьці так вось рэагуе. Не абавязкова так можа быць, але задаць вось гэта пытанне, што я табе зрабіў, калі я сам не магу знайсці прычыны ў сабе, вось так прааналізаваўшы мае адносіны. Што я зрабіў табе, што ты мяне ненавідзіш? Паглядзіце, нават пан Езус, калі ён быў ужо на судзе, калі яго арыштавалі, і ён так размаўляў з першасвятарамі, і калі там адказваў, то што падышоў жаронер і ударыў яго, і тады пан Езус яму што кажа? Калі штосьці дрэннага сказаў, то скажы што, а калі не, то чаму ты мяне б'еш? Нават пан Езус пытаецца пра прычыну, хоча што, які быў невінны, безгрэшны, які гаварыў праўду заўсёды, паказвае пэўнае таксама такое захаванне для нас. Гэта першае. Другое, думаю, на што варта было звярнуць увагу, гэта уменне якby захаваць пэўны такі адлегласць, дыстанцыю. Не в дасадзе нават фізычна, хочаш часамі таксама трэба адлегласць быць, але больш такую псіхалагічную дыстанцыю. Вельмі часта мы вельмі так балюча якби рэагуем на пэўныя словы, на пэўныя, якія ў сабе не нясуць аж такого цяжару, бо гэта залежыць таксама ад таго, хто гэта гаворыць. Ведаеце, не ведаю, каб я сёння да кагосьці з вас сказаў: «Але ж ты Афрон», так з усмешкай, то чи ви пакрыўдзіліся бы на мяне? Бо гэта грэцкае слова азначае дурак. Ну, калі б я так сказаў па-грэцку, то ніхто не от щось як час нам сказаў, можа пахваліў чым-то. Чи аж так слово мае такое значэнне? Ну, калі б, напрыклад, мовлялі, і я так сабе падумаў, і сцвердзіў, што адно ім жа будзе мала, я дзве ім жа адправлю, не надоліся, і дзякуй. Дыстанцыя. Яна вельмі такая важная, в тым сэнсе, бо вельмі часто мы самі себе просто накручваем, крыўдзім там, дзе не патрэба. Калі мы захаваем пэўна і просто не будзем на гэта звяртаць увагу, то гэта нам дапаможа таксама у любові непрыяцеляў нават, за хвіліну вось дойдзе далей. Наступным таким важным і асноўным вось якby пунктам, што хацеў бы, да чаго іду, я б чым хацелася бы сказаць, што вельмі важна, каб мы шукалі крыніцу гэтай любові. Крыніцу гэтай любові. Гэта значыць, што гэта значыць, як я магу любіць, адкуль я магу чэрпаць праўдзівую любоў. Глядзіце, сёння пан Езус нават гаворыць: «Як мяне палюбіў Айцец, так і я палюбіў вас. Як мяне палюбіў Айцец». Перад тым, каб палюбіць нас, Езус Христос дасведчыў любові свайго Айца. Каб нас любіць вось так аж да аддання жыцця за нас. Езус перад гэтым дасведчыў любові Айца свайго. І таму бо ён здольны гэта ўсё прайсці. І тое самае мае быць адбывацца ў нашым жыцці, шукаць вось гэтую для сябе крыніцу, хто з'яўляецца тым, хто дае мне гэту магчымасць вось сілы любіць. Сілы любіць. Прымас польскі Стефан Вышынскі, калі быў зняволены, тады яшчэ улады камуністычныя ў Польшчы, яго арыштавалі такі, ён не ў турме сядзеў, але такім кляштары такім у лесе дзесьці за горадам, вось вывезены, і там проста быў трыманы. Так, каб абмежаваць яго магчымасці дзейнічаць. І калі ён там быў, то моцна захварэў тата, і ён і паміраў, і яго не пусцілі, каб ён пабачыўся з татамі. І тады ён так маліўся і так запісаў, прасіў Пана Бога, кажа: «Прашу Божа, не дапусці, каб я іх зненавідзеў. Не дапусці, каб у мяне проста сэрца мае
появилась ненависть до этих людей. Полюбить неприятеля, ворога неможливо власними тільки недолаганнями. Это можливо тільки у лучності з Богом, черпавши сили з криниці правдивої любові, з яким являється сам Бог. І тільки так. Тому, коли ми сьогодні чуємо цей заклик до Пана Бога заклик до кожного з нас, який каже, о tym, как мы любили один одного, то и он это чинить и говорить, потому что я первый вас полюбил. А чуете, примите, наполнитесь этой любовью, как вы могли любить один одного. Аминь. Вы знаете, веру один на Бога. Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, за Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по роду Писаний, и взошел на небо, сядеть праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померных, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына находит, якому разом за Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костюм, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Да Бога, який выслуховывая молитвы и спосылая наше сердце Духа Святого Сутешителя, вознесет покорная просьба. Молимся за Святый Костел, как оживленный Духом Христа, и Он умел каждую хвилину распознавать и выполнять волю Бога Отца. Тебе просим. Молимся за пасторов Костела, как они выполнили свою миссию у лучности со своим паном и наставником. Тебе просим. Молимся за керівників держав, как они належным чином оценивали роль Костела у выхования детей и молоді. Тебе просим. Молимся за людей, яким не хапає любові, как они спознали в своем житті любов Христа Пана. Тебе просим. Молимся за молодь, яка в хуткім часі буде здавати екзамени, как она сумленно подготовилась до їх. Тебе просим. Молимся за нас, собраних коло Пана, как Божье Слово было для нас криницей эмоций и святла во всем нашем житті. Тебе просим. И молимся всех тих наших інтенціях, з якими сьогодні приходимо на эту Евхаристию. Молимся о Божьем благословении, потребных ласках, дара навертания для Юлии, з нагоди дня народження. Молимся о дарі здоров'я людей хворих, терпячих, поготуючих, о потребных ласках для медиков, а в духопокаянии для нашего народа, справедливости и правды в нашей краине, а в творении вязнем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний вечный Боже, выслухай наши молитвы, які до Тебе узносим, и учени, как мы верно служили Тебе тут, на земле, и были годны сузирать Твою хвалу в вечности. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 327. Наша надежда.
siostry, jak mają waszą wiarę, panie Boga, Jezus Wszechmogutny. Niechaj Pan Bóg płynie na wiarę z rąk Twoich, na prosławienie i chwałę imienia swojego, a tak samo na korzyść nam i wszemu Kościołu Świętemu. Ojcze Niebiesny, niechaj wzniosą do Ciebie nasze malitwy jak wiary, как очищенные Твоей любовью мы стали годными удельничать в сакраментах Твоей великой любови, праз Христа Пана нашего. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Uworu serce. Uznosi mnie dla Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Godna i sprawiedliwa. За правдогодное это и справедливо, слушное избавление, как мы Тебе, Panie, zawsze sławili особливо w ten czas, bo już uroczyste obwieszczali Twoją chwałę, kiedy Chrystus był ofiarowany jak nasza Pascha. I On przełamał grzech i śmierć, odnowił się stworzenie i nam вернул страченное życie. Tam odkupione człowiectwo w tym świecie родился w воскресению Chrysta. A chór aniołów razem z nimi świętymi śpiewają Tobie hymn chwały niespylna, usklikaючи. Święty, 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 Pan Bóg wszechmogutny, nieba i ziemia, pełnia chwały Twojej, rozsadzona wyższynia, błogosławiony Twój, kto przychodzi w imię Pana. Zabawy Boże, Ty święty, krynica usielania świętości, temu jedności z Świętym Kościołem, u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес и спасал на апостола Духа Świętego. Przez Chrysta proszę Ciebie, Wszechmogutny Boże. Oświęcimy Twojego wyrazu i Ducha Twojego, kiedy stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana i Jezusa Chrysta. Jak kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podziału niebieską i przyłamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Bierzcie i wierzcie z tego się. Bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem powietrza wziął kielich, znowu i podziału składał, czy podał swoim uczniom każdy. Bierzcie i picie z jego usienia. Bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu. Kiedy za was i za mnogich będzie prolite dziele odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Obwieszczają śmierć Twoją, Panie Jezu, Wyznają Twoje воскресение i czekają Twojego przyjścia w chwale. Wspominaючи śmierć i z mертвых powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję. Szczęśliwy poklikany na wieczór Jehowy. Panie, ja nie warty, jak Ty prosisz ode mnie, ale skażę tylko słowa i będzie pozdrowiona dusza moja. Kiedy będziecie lubić mnie, będziecie zachowywać moje zapowiedzi, każe Pan. A ja poproszę Ojca i dać wam innego Pocieszalnika, kam z wami był na wieki. Amen. Спев номер 342.
Отче. Всемогутный, вечный Боже, Ты проз мертвых повстания Христа отрадил нас до життя вечного. Помножь у нас плен пасхального сакраменту и умасуй хлебом збавление наше сердце. Праз Христа Пана нашего. Присядьте на хвилинку, послушайте душпастерский обед на шостую неделю Великодную. На гэтым тыдні у літургіі Касцёла мы перажываем урачыстасць 13 мая у чацвер, урачыстасць у небаўжэсця Пана. І мша святая будзе ў нашай капліцы о 7 гадзіне, о 12 і вечарам о 19 гадзіне. І таксама ў пятніцу 14 свята святого Матея, апостола. Когда всім вам дякуємо за спільну сьогоднішню нашу молитву, дякуємо тим, хто прибирав нашу капличку на протягом тижня і так само вчора, в неділю, у суботу. Дякуємо так само за ахвяри, які складаються на справу будови нашого костьола, і завжди після святої душі можна почати її вчинити. На гэтым тижні, традиційно, у второк, набожество про заступництво святого Антонія, а у середу про заступництво святого Юзефа, у інтенції якої з'являється справа будови нашого костьола, і молимося в інтенції всіх наших ахвяrodавців. Усім юбілятам, іменинникам надходжачого тижня складаємо найліпше пожелання Божого благословення, здоров'я всіх матеріальних ласках. На этот сьогоднішній день, перервання неділі, маємо надію, що тепло прийде, сонечко сьогодні добре світить нам. Ну і так само цілий тиждень всіх наших, може, і відпочинків ці 2 дні, а так само працю, з якісь обов'язки, які будемо виконувати. Нехай добрий Бог кожному з вас благословляє. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в покое Христа. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь пекло шатана і інших злих духов, які разуму душ свою просвіті. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком. Святый Архангеле Михайле, Молися за нас. Спев номер 12.